Івано-Франківськ може залишитися без води, принаймні про це б'ють на сполох комунальники. Річ у тім, що одна з електроліній, яка живить Чернівський водозабір, пошкоджена. Вона проходить територією автоливмашу, де господарює один з місцевих забудовників. Кабель завалений бетонними плитами і сміттям. Відтак добратися до нього електроенергетики поки не можуть. За словами директора водоканалу, наразі Чернівський водозабір живиться лише двома запасними лініями з підстанції Березівка. Відтак, якщо із ними щось станеться, постачання води в місті припиниться. Заготовка, фільтрування води, виготовлення, ми ж самі виготовляємо знезаражуючу речовину, там же ж ми ж додаємо насосами, дозуємо коагулянт. Це все виробництво, воно зв'язано. Це таки є загроза, ми не знаємо. Ми повинні бути впевнені, що електропостачання буде постійне. В Івано-Франківському РЕМі кажуть, така проблема не поодинока. Нерідко люди просто нехтують охоронними зонами мереж і не розуміють, що там заборонено проводити будь-яку господарську діяльність. А з боку правоохоронців або інших інстанцій добитися якоїсь допомоги просто неможливо. У нас ситуація, коли частина Пасічної, частина Микитинців, кабеля йдуть по території, які були незаконно, я так розумію, огороджені, нас просто туди не допускають до відновлення. Ну, ми звернення пишемо в усі інстанції, просто або якась відписка, або тишина. Це може призвести до катастрофічних наслідків. Посприяти якомога швидше вирішити питання з пошкодженим кабелем пообіцяли в мерії. Провести на місці аварії виїзну нараду хочуть найближчими днями. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.